Минулого року 2017-му, інфляція була майже 14 Значні причини для інфляції це абсолютно неправильне дурне рішення уряду про скасування державного регулювання цін на продукти першої необхідності на і товари широкого вжитку. Бо більшість людей, які страждають від інфляції, це люди малозабезпечені, пенсіонери, це робітники, це селяни, які отримують невеликі зарплати, бюджетники і купівельне спроможність через інфляцію знижується. Голова національного банку. Гонтарєва, 9 місяців у відпустці перебуває. їй дозволяє перебувати у відпустці, коли заощадження людей і доходи людей знецінюються. Вони не можуть дозволити собі купити ті речі, які ще вчора могли собі дозволяти. І тому ми вимагаємо від уряду, по перше, відновити державне регулювання цін на продукти першої необхідності для того, щоб захистити від зростання цін від інфляції, малозабезпечених, у першу чергу людей. І коли мені розказують, що вільна рука ринку має все регулювати, я не проти вільного ринку. Але ця вільна рука ринку задушить малозабезпечених. А таких в Україні на превеликий жаль мільйони. І завдання уряду, і соціальна функція, і відповідальна функція це захищати інтереси цих людей, регулюючи, запровадивши державне регулювання на ціни. Це по перше, друге причини інфляції це негативне сальдо зовнішньоторгівельного балансу. Минулого року на 5 мільярдів більше імпорта, ніж ми продали на експорт. Виводять валюту, створюють робочі місця нашим закордонним конкурентам. А мільйони українців Питування показують, хочуть поїхати з України, тому що не бачать перспектив для реалізації, тому що низькі заробітні плати. Національний банк розказує про те, що причиною інфляції це зростання зарплати пенсій. брехня, причина інфляції це абсолютно дурна політика таргетування, яку проводить національний банк. І сьогодні вони розказують, що вони монетарними засобами будуть зупиняти інфляцію. Вони хочуть вилучити всі кошти з економіки, убиваючи власний бізнес і економічний розвиток, що приведе до скорочення робочих місць, до зниження доходів українців. Тому ми. Минулого тижня на засіданні фракції радикальної партії був кандидат на посаду голови Нацбанку Яків Смолій. Ми прийняли рішення не підтримувати його кандидатуру, тому що він буде проводити політику Порошенка гонтарєвої яка вже привела. До того що більше 80 банків знищили, сотні тисяч українців залишилися без власних заощаджень, тисячі юридичних підприємств і підприємств залишились без обігових коштів, без майна, яке було за три копійки в корупційний спосіб, продано. А за все це розплачується державний бюджет. Понад 300 мільярдів гривень Минулого року було вкладено капітали в банки, які були пелісосами, виводили їхні власники звідти гроші, і було спрямовано на виплату компенсації mm. по заощадженнях через фонд гарантування. Укладів, тобто перше, це радикальне для зупинення інфляції, для зупинення зростання цін, відновлення державного регулювання на продукти першої необхідності для того, щоб захистити інтереси малозабезпечених. Друге, зміна грошово-кредитної політики Нацбанку для того, щоб дати дешеві кредити в економіку. І третє найважливіше це зміна в залі економічної політики. Тому ми добиваємося прийняття закону купуй українське плати українцям, щоб кошти мільярди доларів валюти не виводили з України. України, а працювали на українську економіку, на створення робочих місць для українців, на створення продукції української, а не на забезпечення за наші гроші робочих місць для наших конкурентів. Смотрите, от це інфляційна динаміка. Значить, ну, от подытожу вас, сказане вами, государственне регулювання цін, політика таргетування, нужна друга, ну, і, в общем-то, змінення економічної політики, це стратегічно нужно делать, для того, щоб не було динаміки печальної. Так вот, експерти четвертим фактором определяют еще и стремительный рост Минимальной зарплаты. Вы это, вероятно, конечно, слышали: до 3200, как мы понимаем, с прошлого года и до 3723 уже с января этого года, ну и вы предлагаете, радикальная партия предлагает 5000. Мы об этом слышали неоднократно. А в нашем эфире вы говорили о том, что заработная плата украинца должна составлять 14 тысяч гривен, не меньше для того, чтобы нормально себя чувствовать. Да. А какие инфляционные риски тогда будут сопряжены с этими вашими требованиями и прогнозами? Катежи, я категорично не згоден із цими висновками, що підвищення копіча не наголошую, підвищення мінімальної зарплати вплинуло на інфляцію. Подивіться е... скільки національний банк за цей за цей час, коли було піднято заробітну плату, надрукував додаткових грошей. І ви побачите мізер. Тобто, насправді це підвищення мінімальної зарплати відбулося за рахунок легалізації фонду заробітної плати. Те, що люди отримували у конвертах, вимушені були роботодавці перевести і тіні на світ, і виплачувати легально за рахунок підвищення мінімальної зарплати у 2017 році. Пенсійний фонд додатково отримав понад 40 мільярдів гривень і в цьому році отримає ще більше. А 4 мільйони людей, які жили на мінімальну зарплату 1470 гривень, сьогодні почали отримувати вдвічі більше. Інше питання: що наслідок неправильної економічної політики уряду і грошово-кредитної політики Національного банку ці копічані підвищення зарплати пенсій з'їдають інфляцію і ціни. Тому ми пропонуємо механізми, які захисся. Людей від зростання цін і не дадуть обосінювати їхню заробітну плату. Більше того, сьогодні заробітна плата в Україні найнижча в Європі. І єдина можливість подолати бідність це збільшувати продуктивність праці, знижувати енергозатратність через модернізацію основних фондів, через створення державних механізмів, ні не відбувається. не відбувається, тому що вони не чують нас. Ми пропонуємо план. Ми не просто констатуємо, що треба робити, а ми пропонуємо абсолютно чіткі механізми, що треба робити для країни. для щоб змінити ситуацію, щоб українці не виїжджали за кордон, щоб ціни не росли як гриби після доща, і щоб українцям росла заробітня плата замість підвищення тарифів і замість підвищення цін. А коли нам на міжнародний валютний фонд каже, ви підніміть до 10 тисяч за тисячу кубів газу, а зарплату не піднімайте, У мене просте питання: а за рахунок чого українці будуть платити 10 тисяч за тисячу кубів газу? А крім газу, людям треба кусок хліба купити. Дитину в школу спрядити, ліки вона